покажу картини. Стривайте, не можна красти чуже майно. Я поскаржуся на вас генералу Фландерсу. Не чіпай картини. А кому їх лишати? Німцям? Тим, які щодня в нас стріляють, я заберу їх собі. Ми станемо багаті, як нацисти. Ого, я теж хочу бути багатим. Ви уявіть, скільки можна всього закупити. Еге ж, можна тричі на день їсти курку. Я куплю собі новий студебекер з вентилятором. Я куплю собі місце у вищому суспільстві. Що ж, мені це не подобається. Але треба думати про пенсію. Не хочеться доживати останні дні в притулку. Домовились. Зараз продати картини ми не можемо, нас спіймають. Кому з вас відоме поняття тонтини? Давай, Лось, поясни їм, що це таке? Ну, фактично, це коли кілька осіб укладають контракт, згідно з яким останній живий учасник отримує усі веселі картинки. Правильно, Лось. Тільки хлопці, не ставте замість підпису хрестик. Ми склали картини, знаючи, що вдруге їх побачить лише один з нас.